У мене є один знайомий росіянин комік. Я не буду казати хто людина, яка мені задонатила на шелтер 10 тисяч доларів. Я йому сказав, що ти все одно пі. Але за це дякую. Я не намагаюся розігнати зраду. Ти каже про мера Філатова. Людина без жодної моральної цінності. Якщо ти класний мер, іди до людей, поговори з ним. Ти не можеш кинути дітей. Хай мер Дніпра робить свою роботу. В коментарях напишуть, як напишуть, що на фронті. Червоподкаст, і сьогодні тут актор, телеведучий гуморист Фіма Константиновський. Будемо говорити про телебачення, будемо говорити про КВК трошечки. А ви, будь ласка, коментуйте, будь ласка, міркуйте спільно з нами. І я сподіваюся, всі вже давно підписалися на канал. Якщо ні, просто зараз зробіть. Я знаєш, думала нашу розмову почати з двох твоїх інтерв'ю. Я рідко цитую чужі інтерв'ю, але який uh -huh. тут цікавий момент: ти допомагаєш родинам і дітям в шелтері Дніпра добро на Амурі. Так. Ти розповідаючи про цей шелтер в програмі Тихий вечір, сказав: І вони тебе взяли крупним планом, щоб було видно, що сльози бринять на очах. Uh -huh. Нормальна операторська робота. Ти сказав: я відчуваю, що на все життя я вмокнувся в щось таке, що от зі мною на все життя. І оператор тебе взяв таким чином, щоб всі глядачі зрозуміли, що Фіма назавжди з цими дітьми назавжди допомагатиме цим дітям. І тут я читаю інтерв'ю на сайті нового каналу, коли Фіма каже: Я займаючись цим Селтером Шелтером, відчував, що я вже забув себе. І як добре, що з'явилася програма Поле, угу. я думаю, так. так Фіма вмокнувся у щось справжнє. Чи він там забував себе і нарешті з'явилася професійна програма Поле? Куди він може вийти на свою професійну царину? Ну розказуй, диви, просто цей шелтер з'явився в мене майже з початку повномасштабного вторгнення, там в кінці, в кінці березня минулого року. І я займався тільки цим. Ну, це ці два інтерв'ю, вони в принципі не Не суперечить одне одному. Я розумію. Ну це мені спіймати тебе десь на персональці. Це не суперечці. Е... Диви ну до, до нового року, реально, я жив в Дніпрі, і щодня. Ну, ну, от реально, в мене так, щоб прям вихідних майже не було. Там інколи були якісь там виступи, але це все ж таки теж ну, не весь день. І я все одно встигав заїхати до шелтера кудись з дітьми піти, якось їх там розважити. Але ну і в мене закінчилися гроші навіть в якийсь момент. Ну і, і я жив з батьком Чомусь так. Про це соромно говорити, що гроші закінчуються. Ні, ми в той момент ну, класно. Ти про це говориш? Ні, так це нормально. Ну ти ж безкінечно просто працював в нуль. Ну так, ну просто ну, інколи люди думають, що якщо там людину е, показують по телевізору, це просто мультимільйонер. Так, я розумію, що дехто прибідняється і розказує, що там він заробляє менше, це теж правда. Але ну, там були якісь в мене заощадження. Там був там, якусь частину витратили там, якраз там до війни е, повномасштабної. Потім, е, коли все почалось, там якісь донати, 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 потім теж е, діти, це теж велика частка, на яку витрачалися гроші. А заробітку не було. А я жив з батьком. І коли тобі 30 років, і ти кажеш, батьку, мабуть, я поїхав в Київ, тому що мені треба заробляти. Ну, тобі 30 років, і ти таки кажеш, пап, в мене нема грошей. І в той момент мені було дуже незручно, але потім ми з ним поговорили, він сказав: по-перше, що він готовий давати мені якусь суму, яку буду витрачати на себе або на дітей, просто щоб я не їхав кудись. І займався тим, що я хочу, і тим паче, і батьку було було веселіше зі мною бути вдвох. Mm -hmm. Це дуже крутий досвід, коли ти дорослий вже з батьком живеш без мами, без брата. Просто знаєш, ну я для мене це завжди був як спін-офф серіала. От коли ти е, бачиш, як склалась доля героїв е, дорослий, дорослий чувак, дорослий батько, ми вдвох. І було дуже круто. Це ну це був. Класний період мого життя. Я, по-перше, я був поруч з батьками. Ну так, мама з братом були в Австрії. Вони виїхали, тому що брату тоді ще не було 18 років. А, а ми були, я був з батьками, з батьком, і я займався тим, що я от, вважаю корисним. А от після Нового року, от якраз 31-го, я привітав дітей з Новим Роком. Вони всі там замовили подарунки. У нас же ж є правило, що кожна дитина на день народження замовляє щось до півтори тисячі гривень, а на Новий рік на дві тисячі гривень. У нас таке є правило. Тому що, знаєш, там, коли дарують хоча б щось, я не вважаю це прикольно. В них є якісь обмеження, це сума, але дарують їм те, що вони хочуть. Не просто кажуть, я хочу іграшку. Ні, вони кажуть, я хочу меч. З такого мультфільма, отакий, і я його постійно там десь шукаю на оголошеннях, там, тому що не всі посилання присилають, а ті, хто просто присилають в скрін, і ти шукаєш. От. І 31-го ми це все подарували їм. І я такий. Я планував святкувати Дні... Новий рік в Дніпрі. І потім, я в якийсь так момент, зрозумів, треба в Київ. Треба в Київ просто побачити своїх друзів. Я довго там, не їздив в Київ через це. І Я поїхав. І якраз з'явилася робота. Тому е, просто дітей стало менше в моєму житті фізично, але в мене завжди в телефоні, завжди якісь потреби закриваю. Я опікуюсь, я закриваю потреби, просто я з ними не бачусь так часто. Але з іншого боку, ну я не думаю, що це можливо жити своє життя і бути е, таким самим щоденним вважатим, як це було до нового року минулого року. І тут тільки ти маєш право вирішувати, тому що ти і так вклався в цей шелтер куди більше, ну точно, напевно, не більше, ніж Таліна Жарікова, яка його відкрила. Угу. Але вона теж ділилася в інтерв'ю. Я знайшла маленьке, коли вона каже, що нашу машину з чоловіком з'їв цей шелтер. Тобто, настільки людина віддавалася, виходить теж там, там цьому дій, шелтеру. Там, дійсно, просто ск. Жена фанатка своєї справи. але ж коли не людей... зупинитися, межі немає. Ти просто віддаси всю себе всього себе заради когось. Так ти можна Правильно? тут така історія сто відсотків. Ну е... тут ти теж пов'язане з тим, що була потреба в щоденному е, візиті, щоб трошки просто нормалізувати життя дітей, щоб показати їм місто. От це до речі, дуже важлива частина теж е, волонтерства. Якщо ти кажеш про переселенців, які живуть в незнайомому місці, зазвичай шелтером все й закінчується. Ну не всі батьки такі прикольні, такі класні батьки, які кажуть дитині: слухай, субота, поїхали в парк, поїхали кудись на набережну, прогуляємось. Не всі такі батьки є афієзні батьки. Ну, є прям класні. Є ті, хто, ну, на мою думку, не дуже круті батьки, але я через себе е, переступив, щоб... Не вв'язуватись в конфлікти і не казати. я не маю права казати батькам, як їм виховувати дітей. Тому все, що я роблю, я просто приїжджаю, я забираю дітей і ми кудись йдемо. Інколи я можу там відпросити дітей, там коли там коли, мені, мені, мама не дозволяє. Я йду розмовляю і, і доказую, що це все ок. Це нормально, він зі мною ну, таке інше. І, і друге, процитую я фрагмент твоєї розмови на каналі Дом. До речі, вони тебе чомусь так люблять. Уже кілька там випусків з різними ведучими були з тобою, але це не коментує абсолютно між тим. Так ти говориш про те, що шелтер, добро на мурі, в Дніпрі забираються закрити минулого року. У них були проблеми з опаленням. Зараз у них забирають через те, що викоплена будівля. Вона належить Українському державному інституті мінеральних ресурсів. І цей шелтер забирають людей, скоріше за все, виконують на вулицю. Я заходжу на всі сторінки добра на Амурі, і не маю про це жодного повідомлення. Uh -huh. Я заходжу на сторінку «Таліни Жарікової і не маю жодного маленького повідомлення. Є повідомлення про подарунки, про подяку там, Червоному Христу, волонтерам і все. Питання. Якщо це така кричуща проблема, чому я розумію заклопотаність? Ти приходиш на канал Дім і говориш про цю проблему? Угу. Я натякаю на певну зрежисированість ситуації, що навмисне ви можливо відтягували це оголошення. Чому не кричуть і не кричать всі, хто мають відношення до Добра на Амурі на всіх сторінках? Що нас закривають, у нас відбирають приміщення? Диви, тому що це ну це відбувається вже дуже давно, і це, Розумію, це, це, це було із попереднім власником. Там були проблеми. Нам не давали там, дали дозвіл на оренду фізичній особі та лінії, але не давали юридичній особі. Хоча там людей прописували там вже. От, а потім влітку взагалі якось там була якась реформа держмайна, про яку я навіть не чув. Ну, може, і багато хто не чув, хто цим не цікавиться. Якась була реформа держмайна, і в інститутах цю будівлю викупив інший інститут, який ну, приходили люди, казали, що все, ось наш документ. Ну, юридично, ми ну, в програші. Але я, ну, я казав Таліні, що ну, це моя особиста думка що. Треба якось так вести трошку сіру, оцю маленьку війну з ним, щоб не викликати, ну коротше, якщо вони прийдуть і почнуть просто викидувати людей на вулицю з силою там, з цітушками з усім іншим. Так, так. Ну і я скажімо так, я роблю все, що я можу. Я ось з такими інтерв'ю я передаю величезний їм привіт. Просто я їх готую до того, що якщо вони це зроблять. Ну, про це буде знати а, вся то, країна. Тобто Ти спочатку обережно тікаєш, але ж так ти абсолютно правий щодо сірої роботи. Я цю сіру роботу, яку ти так охрестив, називаю правовою роботою. Ти можеш забомбити всіх місцевих депутатів, місцевих і народних від цього регіону листами. Урядова лінія, президентська лінія, ти маєш написати абсолютно в усі доступні уповноважений справ людини, який теж його офіс приїжджав напередодні минулого року, і вони сказали, що тут незадовільні умови для переселенців. Але, хоча б тут люди мають змогу жити Офіс повноваженого, зараз не знайде приміщення на 250 під'ятдесят осіб. Ні. Якщо вони штормили за грибок на стіні, хай вони поштормлять. Як державна структура, іншу державну структуру за те, що люди взагалі можуть лишитися без дому, і тому ви можете звертатися до офісу уповноваженого, хай роблять свою роботу. Хай мер Дніпра робить свою роботу. Такі листи були, просто мені скажи. Це як вже журналіст, який періодично влізає в такі теми, угу. розумію плюс-мінус, як рухатися, і так юридично вони праві. Але у нас зараз багато сфери етики. І угу. етично вони геть не праві. Е, ну, виходить так, що листи дійсно усюди писали а, писали. Писали листи, італіна і Все... від, зрозуміло від лиця благодійної організації. Нічого не змінилося, Нічого не змінилося, давали навіть альтернативи. Зрозумієш, що по закону, начебто, якщо вони е, хочуть забрати цю будівлю, вони повинні дати альтернативу. Я. Е, у мене з, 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 з собою нема, але я просто був в шоці. Я подивився в них в шелтері. Ну, у нас в шелтері є роздрукований перелік місць, де можна, наприклад, пожити людям. Які Це місця? Це Павлоград, це Марганець, це Сінельникова, це всі міста в Дніпропетровській області, які обстрілюють. Ну я клянусь. Просто величезний перелік місць, які абсолютно небезпечні. І ще ти розумієш, най, найприкріше в цьому, в тому, що 10 років ця будівля стояла без е, жодної мети. Вона просто стояла, просто існувала така будівля. Це лівий берег Дніпра. Хто знає, там хто знає, це не це не Підчерс в Києві, це не набережна, це там немає, немає краєвидів, якихось там, немає е, бізнес-інфраструктури, там поруч, ну немає. Того за що можна зачепитися в десять років нікому не було потрібна будівля. Як тільки туди заїхали люди, одразу почались. О, нормальне місце. Знаєш, ми начебто просто тим, що ми туди поселили людей. Ми отак зробили: Егей! притягнули енергію. О тут, тут тут нормальне, тут нормальне місце. Дивись, які території. І е, ти кажеш про мера Філатова. Е, як людина, ну без жодної моральної цінності, я вважаю, в нього просто немає цих моральних. Він я не, не вважаю, що це в принципі людина. Ну, не може бути е, людиною е, істота, яка називає тих, хто е, приходить під мерію і просить е, направити гроші на зсу. Там же реально, я не знаю, може в інших е, мерів ну, теж така історія. Але коли я дізнався, що в Дніпровській е, міській раді є ну, щось там в районі 10 мільйонів, або ну там якась скажена сума, яка витрачається на висвітлювання роботи міської. ради. Oh! Так і в Харківщині є там скажені суми витрачаються. Вони не можуть цього позбутися. Це знаєш, як їхня звичка, якась радянська звітувати про себе в спосіб, який не цікавий нікому. Але ж дайте мені про себе прозвітувати. Ну, Я на Харківщині цю тему досліджувала, але бачиш класно, що ти сказав, звернув мою увагу на Дніпро. Так, Я подивлюся, і, яка ця сума і, на І Як людина реагує, окей, якщо там, наприклад, немає якоїсь е, юридичної е, змоги направити ці гроші на ЗСУ, ти повинен про це сказати, так. як людина, як що? можна, по-перше, ну, ти вийди до людей, що ти боїшся. Ну, так, якщо так, я якщо, якщо ти класний мер, іди до людей, поговори з ними. Ні, ти на крису в Фейсбуці своєму пишеш, що вони не просто ти не. Окей, якщо ти не можеш сказати, там боїшся, це сказати їм в обличчя, вийти. Просто скажи це плюс-мінус в юридичній площині, але в Фейсбуці, десь в інтернеті. Ні, ти кажеш, що вони. Ну я, я не розумію. Тому е, єдине згадування про шелтер у Бориса Філанто е, в соцмережах це план е, того, що буде на місці цієї будівлі після це її так зносу. Круто, що ти телеведучий. І артист, який серйозно подивився на цю тему. Ти занурився в конкретну тему, в конкретний зріст конкретного життя людей. Це рідкість серед публічних людей. Вони максимум можуть сказати і зробити репост. Підтримайте, будь ласка, шелтер, його можуть знести. Це так круто, що ти розумієш, як ставиться влада, відстежуєш ці публікації. Це мега круто. Навіть зараз, я піднімаючи цю тему. Я не намагаюся розігнати зраду. Я хочу, щоб я ти коли скажеш: Ми сьогодні виходимо захищати цей шелтер. Щоб люди тебе почули і щоб таких людей було більше, тому що це так. про конкретні дії, про конкретні інструменти. І зараз геть на ті часи, що хтось може когось, а власне тих людей, за чиї податки ти живеш називати. І точно, коли держава досі кульгаві в політиці, стало до внутрішніх переселенців, виселяти 250 людей. Я подивилася, скільки там. Там 270 осіб, 76 діти, людей з інвалідністю. І скільки у нас лишається? 60-70, 130 У нас виходить працездатних з цього шелтеру. Так а шелтер зараз оплачує свої ресурси, які споживає як юридична особа на хвилиночку. Це ну так, це величезні витрати. Насправді бачиш, я б не... могла з тобою про російських стендаперів і артистів говорити, ага. але мені важлива ця тема. Я не хочу витрачати час марно. Я хочу, щоб ви принаймні запам'ятали це сполучення Добро на Амурі в Дніпрі. І зрозуміло, що людина є в Києві, яка відстоює інтереси цього шелтера, і цих людей, і зрозуміти також, що цим людям буде потрібна і наша підтримка, і це важливо. Потім поговоримо ще з лаштунками з тобою, які там люди отак б'ють себе в групи. Але раз ти сказав мер Філатов, опублікував, значить мер Філатов зацікавлений в тому, щоб шелтера не було. А була яка слухайте херня мер... бізнесова. Мер Філатов зацікавлений в усьому, що відбувається в Дніпрі. Uh -huh. Ну це людина, в якої ручки макнулись в усе. Ну, це я ну це стоїть. Людина ніколи там не була. Людина, ну по-перше, людина, просто диви, чому я чому я можливо, якби я був просто е, там, ну, мабуть, якби був е, робив якісь бори, але не, не був знайомий з цим шелтером. Можливо, я ти, як ти кажеш, може так би і репостом, та й все. Але це відбувається з ну, 24 лютого, ну, там ну, майже всю повномасштабну війну для мене це стала величезна частина мого життя. Правда. Тому я не можу просто так до цього поставитись. Ти не можеш кинути дітей. Це капець. Я чому я кажу на все життя? Можливо, я там колись і втомлюсь, але так не працює. Все я з ними знайомий. Я багатьом як там старший брат. І ми з ними постійно на зв'язку. Вони мені там пишуть щось, ну там частіше за все купи, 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 але все одно е, цей зв'язок він можливо на все життя. Я буду я, Я розумію, що там, коли мені скажуть, там ой, там хтось е, став кимось, я такий ой, клас. Або там хтось мені напише, от я не знаю, куди поступати. Тому що там є ж різний вік, там від нуля до сіна, там там будь-яке мені, мені коли пишуть, там а мені мене є одяг, в мене є іграшки. Який вік? Будь-який вік. Цікаво. А вони чесно тебе сприймають? Вони все одно розуміють, що це гроші і твій заробіток. Ти ж зараз навіть сам виправився. і ти кажеш, да, окрім того, що хочуть, щоб я щось купив, але вони ставляться як до старшого брата. А ти чітко відчуваєш цю межу діти ж вони маніпулятори, межу так. юзерства тебе. Так, звісно. Звісно, ти я... поносу даєш ну, умовно, словами за це. Чи як ти їх ставиш на місце? Е, в нас є жорстокі умови, в плані, наприклад, якщо. Хтось приходить ще. Я стійкий до всього цього. Я там можу поплакати, коли про них розказують десь, ага. але з ними я ніколи не буду Клас. плакати. Але, наприклад, коли хтось до нас ще приходить, там, наприклад, якийсь мій друг або хтось просто там якийсь артист, або там знайомий приїхав в Дніпро і знає про цей шелтер, і зі мною туди до них до них прийшов. І ми там колись були. Якомусь парку, і в мене завдання, щоб у всіх було однаково, якась кількість атракціонів, там подарунків, таке інше. От і якщо хтось клянчить щось, ну не, не в мене, а в того хто е, більш чутливий до цього, тому що це вперше до нього. І я я прям при всіх жорстко кажу все. Там, я забороняю тобі той забороняє те. В них є. В них є ця, ну в них є розуміння того, що це вартує грошей, як я їх заробляє. В мене ніколи немає сюрпризів. Я кажу: от, я заробив стільки. Ти вчора там на корпоративі я заробив стільки. Ти вони кажуть: ого, я кажу, ого. Ти їм кажеш, скільки ти заробив на корпоративі? Так. так. Вони ж будуть думати, що це такі доступні гроші. то ясно заробляє більше, ніж мама, напевно, яка працює продавчиною. Ти Я... як його готуєш до того, що може бути такий розкид цифр? Я хочу, щоб вони знали, що можна заробляти більше. Ох, Фіма, ти божевільного. Ага. Ну що можна заробляти більше, ніж їх батьки. Що можна, вони мені постійно кажуть підлітки, ми хочемо заробляти. Я не, кажу, підуть, ну, поки, що... Вони підуть вони, відразу багато питань. Вони чи не зненавидять потім батьків і будуть казати: Фіма, він заробляє більше, а ти тут в шелтері сидиш, в капці носиш. А другий момент чи правильно вони розуміють те, чим ти займаєшся, наскільки це складна робота? Чи не думають вони, що Фіма просто десь там язиком лялякає? У мене не складна робота. Ну стоп, Я не вважаю роботи складною. Добре, дивись, я теж постійно кажу, телеведуча не складна, Але у тебе їх зараз, твоїх програм, на новому каналі, добре поле. Uh -huh. Але Study Family це ще низка програм. Участь постійно у різних суміжних проєктах, як в ЗСУ є суміжні підрозділи і на передовій. В uh -huh. суміжних проєктах їх велика кількість, ти зараз в топі. Тому навіть фізично бути присутнім постійно і щодня. Що не вважаються складним? Ні, ну так що чи... ти їм кажеш? Добре, ти їм поясниш так. Так ці гроші просто падають. Взагалі нічого складного не роблю. Ти так що їм пояснюєш? Е, е, ні, я а вони не питають, наскільки це складна робота? Я просто кажу, що можна отак заробляти? Я отак заробляю. Але я кажу що для цього я ще вам розказую, як цього, поч... цього починав там. Казав, що був дитячим аніматором, що от так само е, приходив в костюмах Сподіваєшся до. Сподіваєшся на їхню адекватність і твере зрозуміння того, що все одно треба працювати, щоб заробити. Я за чесність перед дітьми. Я е, тут така просто складна… В мене немає своїх дітей. Але е, я на цьому навчаюсь е, на е, цих підослідних. Я їм розказую, скільки я заробляю. Розказую, скільки що коштує. Вони можуть мене спитати, скільки коштує куртка. Я скажу, скільки це коштує куртка. Вони кажуть, ого. Я кажу, ну ого, так я заробляю, стільки можеш собі дозволити. А ми хочемо теж так заробляти. Я кажу, ну навчайтесь. Вони в Київ приїжджали нещодавно. І все так само було. Вони кажуть: ого, Київ, я кажу, так, треба, треба вчитись нормально в школі, щоб поступити в Київ і бачити парк розваг тут, або кататись на метро. Ти мене зараз вразив, я з одного боку розуміла, що чесність, ну, це і в стосунках дорослих з дорослими правильно і з дітьми, але ти на практиці пояснюєш, як це працює. І я не знаю, як би поводилася я. Це настільки виходить. Ну, цікаво, я не можу сказати правильно чи неправильно, Це цікаво, що ти йдеш таким шляхом. Ого, Фіма. Та ну я, я сподіваюся, що всі вони виростуть адекватними. Можливо... зараз всі сидять і думають. Так скільки він на корпоративах? Скільки ти на корпоративах зараз заробляєш? Слава Богу, вони є. Виходить? Е, так? Слава Богу, ну не так багато. Ну це приблизно дві тисячі доларів. Це корпоратив. Дві. Інколи колоруються з, половиною... ну, з тобою, Ну так, дивишся, так. Да? скільки часу, yeah. які люди, ні? просто uh, дивишся uh, від можливості. Які люди, я завжди дивлюся. Я, ну, я ну, не, не завжди можу. Ти там… Ти не Е, uh, ні. ні. В мене були різні корпоративи. Ну, чесно кажучи, в мене там в Дніпрі є деякі такі компанії, Дніпровські. Uh, uh -huh. Айтішники, як називають, а скажи, будь ласка, от мені якраз один айтішник сказав, але він айтішник Айтишник. Ага. Він сказав, що в Дніпрі, коли ти виходиш на центральну вулицю, машини там такі, що ну там геть ти бульбашка відключена від реальності, і навіть він мені сказав, там їздить якийсь родич Кадирова. Всі місцеві про нього знають. Хіба Дніпро настільки запакований в собі, що там може бути родич дирова? Можливо, він виконує певні функції, але наскільки це правда, я просто пер передаю в даному випадку. Ясно, що я не зможу перевірити цю інформацію. Можливо, і він просто теж десь її підхопив. Але питання хіба подібне можливо? Настільки? Як це сказати, розсунуті межі реальності, але водночас Е, Я, чесно кажучи, про там, якогось там родича Кадирова я ніколи не чув, правда. Mm -hmm. а, але в цілому, так, Дніпро, це дуже зараз ну, не, не чисте місто. Не ну, чисте. Я думаю, що це ж риба гніє з голови. І коли коли мер, спілкуючись з людьми, встановлює такі пріоритети. Коли він е, лається постійно, ну е, людина, яка е, він мене колись забанив е, там в Фейсбуці, е, теж мене облаяв, е, він. Таким чином він намагається зробити такий вигляд, що типу він свій. Він я лаюсь, я теж, я з народу. Я свій пацан? Ні, ну так не працює. Ну, може, там якісь дурачки так це хавуть, але насправді це ну, не так. Він просто поводить себе як бидло. Тому і він встановлює такі правила, що люди можуть себе поводити не так, як всі. Ці трошки більше собі дозволяти, іноді силою щось віджати іноді якось не, не, не будь ласка, не якщо можеш, а прям давай мені, давай і ну я і це випливає потім в якійсь там стрілянини в нас в Дніпрі. Достатньо часто угу. приклад свого пацана ми бачимо в сусідній країні. Диктатор Путін він же теж намагається простою мовою да. пояснювати людям складні процеси, і в результаті те спрощене суспільство перетворилося на орків. Наслідки знаємо, так хоче тебе запитати якраз про те суспільство. Давай я вже запитаю про росіян, і ти угу. будеш рідкісна та птаха, яку я буду питати про росіян. Я не Давай. хочу на них витрачати час, але між тим. Коли я бачу, що меморіаль... на меморіальний комплекс Савур-Магила на моєму Донбасі приїжджають двоє тобі відомих людей. Там uh -huh. да, Муса Галієва за мати Денис Горохов. Дороха в Дорохов, Дороха вдасть. Дорохов, Дорохов, там можна Дорохов, забувати прізвище. Да. Да. Камизяки, я правильно кажу? Камизяки. Так, Так, та мати. Вони приїжджають. Я слухаю ті куплети. Я напружилася. Думаю, я зберу себе, я послухаю їх. У мене від всього, звичайно, мене трусить. Але вони співають про... Америку настільки про рівень гумору, я тебе запитаю. Добре, дивись uh -huh. причина ясна: гроші, хочеться жити, і тому е, навіть великі гумористи, як про них uh -huh. казали, що у них є талант. Ти згоден, що у них є талант? Давай відкинемо зараз так. Їхні. талант. Мені, є. мені мені достатньо важко е, ну, відокремлювати це все, да. але талант у них є. у них талант є. Добре, потрібні гроші. Коли ти співаєш, ні, а що? Їм не потрібні гроші. Їм не потрібні гроші. О, вони так, заради чого вони співають низькопробні куплети, маючи талант. Е -е, я розказую, як все було з моєї точки зору. Ну, по-перше, як, в принципі, все було, хто не знає. Бо, бачиш, тоді класно щось перепитувати, тому що я тут думала своє і думала не питати про це. Е -е, два е -е, Ну, є колектив е -е, Камезяки. Ми з ними дружили. Правда, дружили, коли грали в КВК ще. Причому не просто дружили, тому що ми були в одній програмі, знімалися. А от реально, на гастролях вони були найближче до нас, по духу. Ми з ними дружили. Там якийсь вільний час завжди були з ними класні хлопці були. Думав я. От е... ну, це достатньо було дивно, коли ну це був ще десь 12-13 рік. Ще не почалась війна. Ми побачили, що у й Дороха, Дороха є футболка з Путіним, і ми тоді вже такі. Ну, бля... Ну, лиш Ну, Це дійше, ну, це було достатньо так приховано все. От. І вони поїхали на цю на Ми, Я спочатку бачив шматочок інтерв'ю, там, де вони щось розказують. Думав: ну, може, як... ну, вже вже. Але може там вони просто ну були? Просто знаєш, просто ми тут були все до побачення. It, it, it. Ні, вони вийшли і вони співали пісню е, про е, там. Головна мета і головна е, головний сенс пісні як круто, що в Росії є дохіра балістичних ракет. Там в кінці отак такий висновок пісні. Так тобто я не спитала добре. <т aumentar> так там в кінці, я просто як я круто. Там не там я я зрозуміло, що вони не задоволені Америкою, що Америка в їм життя. А виходить, все таки є надія, балістичні ракети. Я тобі більше скажу, що ми були з ними на гастролях в двох країнах: в Америці і в Німеччині. Це якраз ті дві країни, про які вони співають в двох куплетах. Ну це просто так. Ну е, показник того, як це все продажна і е, ну політика партії, яку вони підтримують. Ну Фільм, вона продажна, співається. це про коли про гроші. А ти кажеш їм гроші не потрібні. Тоді що це? Я думаю, що це е, ти знаєш. Я цікавився цим моментом, в принципі, з точки зору російських коміків, тому що ми багатьох знали, я ні з ким не спілкувався після початку. От. А, але я сподівався, що те, що вони мовчать, викликано тим, що, наприклад, їх мама десь сидить на підвалі з ФСОшником, який зараз тримає пістолет біля, біля її голови. Виявилося, що це не так. Більшість просто попросили, сказали: краще не треба. Просто краще не треба. Або ви більше не будете зніматися ніде, якщо ви там щось кажете. Так, якщо грошей достатньо, бери, виїжджай, і будь коміком десь там або перепрофілюйся, чи це складно все-таки. І зараз же, я так розумію, певні процеси, що ті, хто повиїжджав, їх потрошки повертають і кажуть, що тут же гроші повертайся, блакитні огоньки у нас. Та все, та, Фишеш, та, все. та там, вже, це, там, давай вже повертайся, вже та там, та там, ну що, ну, ну, вже всі звикли. Я не знаю, я не знаю, що в моїй голові це тотальна срака. І знаючи, скільки в цих людей грошей, ну азамат мультимільянір. Це можна бути ну, без жодних а, так, да? журналістських там розслідувань. Ну, 100% людина, яка введе все. Якщо Не ти там кажеш, що там що, що я там щось багато веду, це я веду 1% від того, що він веде. Грошей там вистачає це питання того. це… Лю, люди, е, ну це ми маленькі люди. Ну, що ми скажемо, ну а що ми скажемо? в мене є. В мене є один знайомий е, росіянин, комік, я не буду казати хто. А людина, яка мені задонатила на шелтер 10 тисяч доларів в свій час. В нього достатньо велика аудиторія, і я йому сказав, що ти все одно Але за це дякую. Тому що коли люди думають, що е, ну що, ну я там, ну я промовчу, ну я скажу на коміках цих коміків, Підписані люди, які зараз під Авдіївкою наших пацанов. І, можливо, якщо ти зробиш якийсь пост, хоча б одна, дві людини це вже врятоване життя. Тому що все одно я вірю, я знаю, що вони всіх вб'ють, коли наші пацани їх всіх вб'ють. На фізичну розправу, хоч не ми кажуть, що ми розлюдені, але історія наша сторічна чи Показує, що тільки фізичне винищення може дати нам надію на життя і все. От тому люди... Але ж вони не пишуть пости сти Ти кажеш, хай хоч один сторіс. Але ж та людина, яка задонатила, вона в Росії, сидить? як вона напише сторіс? Вони цього не вміють сидячи в Росії. Це тільки коли він виїхав, би, він писав. Вона виїхала і повернулася ця людина. Ой, класний, який. У мене є знайома режисерка, яка виступає на різних майданчиках. І вона каже: є росіяни, ліберальні. Які підходять до мене і кажуть, ми ж це розуміємо, це так погано відбувається. А Вона їм каже так: соплі і сльози не до мене. Я зроблю все, щоб кілька сторіч твої наступні покоління це спокутували. І вона каже, вони отак трясуться, і потім, хоча б дещо міняється риторика, каже, тому що риторика, це ой, ви ж нас извиніть. І вона каже, вони. Вважають, що я стану жилеткою, а я не стану. каже. Ми не станемо. Або ми різкі, і точно їм показуємо, що ми хочемо, або ніяк. Ти кажеш: і от у них рівень жартів. Ну, слухай, ну рівень жартів. Фіма ну вони ж коміки. Рівень жартів. Америка і Анал на А, а Росія і Родина на Ро. І люди сміються. Фіма, а хто там? і люди сміються. А які там люди сміються? Ну, але... ну, зверни, зверни. Не може зверни увагу, там сидять російські військові. Дивись, твій Вони батько... апріорі тупоголові. Дивись, твій батько він свого часу написав гімн КВН. Так? Так. Ну коли правильно ти сказав, КВН ще не був шляпою. Угу. Але хто у нас іде? режисер Єралаша іде у нас на війну укладає контракт з Міноблони. Коли ж не педофіл? А, так, колишній підфіл він. І потім ще якийсь чувак теж. Іде... Ну він, він, він сиди, сидив у Боже, був у в'язниці. як підофіл? А, от. Так от. Так. Бачиш, ну а колись там ще один чувак, який теж брав участь в якомусь програмі, він теж іде на війну. Ну тобто, ладно, все, не перераховуємо ага. їх тоді. Зараз запитаю тебе, м -м, наприклад, про Сліпакова. Ну, Сліпаков вже виїхав. Не знаю нічого. Він в Ізраїлі. Я ніколи не, з, з ним не спілкувався. Ну, може, там декілька разів десь, може, на якихось околаквеновських тусовках, але я не вважаю його опозиціонером. Во, я тебе тепер питаю: які росіяни, я не ділю їх на гарних і поганих, угу. які росіяни можуть бути для нас корисними? Чи зараз жоден? Ну, по-перше, я це гарний росіянин? Для мене взагалі не зрозуміло. Е, так не кажу. Ні, просто а чому гарний? Якщо ти не підтримуєш війну, це прям гарний. Ну можливо, ну максимум це нормальний. Ну, ну максимум, це нормальний. Гарних росіян ну, е, не? не існує. Ну, для мене реально не існує. Є там е, тотальні корисні можуть бути. В е, яких е, умовах я? Тіх і ті, хто збирає гроші на зсу. Все. Жодних цих раптом вона в Росії сидить, збирає гроші на ЗСУ, мовчить, задонатило тобі 10 тисяч доларів. Виходить, вона тоді корисне. Не людина, яка але вона не виїхала. Далі працює, далі фінансує. МО Місце. Ні, ні. Я маю на увазі. Ні, знаходження в Росії я в принципі не людина, яка виїхала, і збирає гроші на зсу. Або воює на боці України. Це це взагалі ідеально. Але найгірше це. Ну, Сліпакова, якщо ти згадала, угу. ну в його пісні це не опозиціонерство. А про що це? Скажи мені, от якраз в гуморі ти. як тоді це охрестити? Я вважаю, що він записує такі пісні. І більшість людей, оці всі опозиціонери… Це його вибачення перед нами? Ні, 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 це не вибачення. Це... це головна проблема цих пісень, тому що вони достатньо розумні, тому що він талановита людина. Так. Але е, вони нічого не змінять. Е, чому? Тому що, наприклад, розумні е, руски вони все знають, просто продовжують мовчати і так далі. А тупі люди, в яких найбільша проблема, які йдуть на фронт, які там підтримують, вішають собі зетки, вони не зрозуміють цю пісню. Слухай, це точно я про це ніколи не думала. І тому це нічого не змінить. Якщо ти хочеш, ти ну, повинна бути строчки, що Путін вмер, Путін хуйло, і Путін. Ну, ти, ну, тут е, в чому е, питання стояло, коли почалась повномасштабна війна для мене? В категоричності так. ти не можеш казати за ну, це, це замір, Коли це все закінчиться? Ой, коли вже перестануть стріляти? Ні. Коли вже вб'ють останнього руського на території України, все це ну, якщо. Цієї або строчки, або хоча б такої думки, немає в пісні, то це не опозиційна пісня. Це Су. просто пісня. Якась просто можеш собі її покласти десь на поличку, і все. Може, там вона завіруситься десь в інтернеті і нічого не змінить. Як ти оцінюєш? Ні, таке дурне питання. Не люблю на загал, рівень нашого гумору. Чому тобі цікаво з Ганіним і заліпухою? Запитаю так, я вони дуже люблю. Чому тобі цікаво з ними робити разом спільні проекти? Я не буду їх всі перераховувати. Стадіум ага. family. family робиться так. надзвичайно дорого, якісно. Ті ваші костюми лондонських «Денді», Ну може, ти і цю ідею поясниш, але у вас там багато проєктів і тебе там теж багато. Чому тобі це цікаво? Чи ви домовилися про певні зарплати? Е, Чи чутки це фінансує 95-й квартал? Хто це фінансує? Е, Хто фінансує дорогу Е, Це фінансує людина, яка не пов'язана з кварталом. Угу. Це, скажімо так, людина, яка можливо, правильно сказати, була завжди поруч, але ну, жодних вона не працює на квартал. І, mm -hmm. і я ніколи не працював на квартал. Мені теж не пили. Іноді там прилітає там. От коли там, навіть візі сміху знімався, год не спити квартал. Квартали кажу, ну ніколи в мене ніколи не було жодних контрактів. А ну, хотів би. Коюсь, ні, ні, а ні так з би з казав, були контракти. Ну типа і що? контракт. Це... Це... Зараз так відкрещишся, як ніби прокажона. Хтось би напаки мріяв. Це достатньо страшна ця історія. Контракт, в принципі, контракт. А ти тоді... вільна людина? Мені не хочеться перед кожним кроком. Добре, а то скільки умови тоді Е, в мене є ставка. Це щомісячна ставка просто за те, що я е, є частиною цього великого каналу. Що тобі в них імпонує? Конкретно Заліпуха і Ганін? Е, Так? Основні е, твої е, дружки. Чи е, як правильно? Мені найбільш за все імпонує на каналі Ваня Кухарчук. Серьезно? Я його обожнюю. Чесно, це людина, яка максимально щира. Мені е, подобаються люди, які е, на телебаченні не грають, а вони от такі, як є. Ваня приходить, гей. Його б'є струмом, і я я вважаю, що ну, це найсмішніше е, ну, те, як його... Просто, животний гумор. Ти бачиш, коли комусь боляче. ну, ага. Чому популярні підбірки, там люди падають в сніг? там В десь, Японії щось. розповсюджені ці шоу і там зміщаються над зірками, над простими людьми. І Думаю. от е, Крило та Заліпуха, де, по-перше, тобі скажу, не знаю, коли вийде е, цей, е, ну, цей. Через кілька тижнів да. цей, через кілька тижнів. Так. Е, вчора Коля. Е, е, Рекламував російський серіал. Е, так. Е, я не знаю мотивів, я з ним не спілкувався. але... А ти будеш спілкуватися на цю тему з ним? Я, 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 ну, мені здається, що немає в цьому сенсу. Ну, я, я, якщо він це зробив, це прям ну, дно. Дно, причому Рап. це Дозволь було... запитати раптом чи не слово пасана так. та йолки, що на ньому всі помішались, так але я... для мене це прикрий випадок. Ти бачиш все більше і більше говоримо знову про російське. Ну добре, коротше, коля мали кара. Про, це просто про колю про людей, які ну помиляються. Не знаю, свідомо, не свідомо, мені все одно, але його більше не буде на Стеді Family. Це було прийнято рішення керівництвом каналу. От. О, так. Я дізнався про це. Я написав диви, Stadium Family – це канал. Одразу, якщо так вже Скажи. спочатку. Stadium Family – це канал, який, якщо ви так з креативну частину закривають стадіон Діброва, була була така команда в лізі сміху. Це Вова Мартинець і Ілюха Бартуаль. І вони мене запросили. і Спочатку вони кажуть: Давай в спілку замість мене мені Вова каже, тому що я йду на скаже продюсерську посаду. Я хочу вийти з кадру. От я замінив його в спілці. Мені було абсолютно зручно, нормально, трошки важко мені з тим самим колі було на перших парах. ви різні точно. Дуже різні, дуже різні. От, З е, Кило мені було більш спокійно. От, А всі інші проєкти просто. Ну, а, а чому ні? Мене ніколи не було цієї продюсерської жилки. Ну, хтось скаже, що я, мабуть. Ще 5 років тому повинен був зробити свій канал, mm -hmm. але в мене немає. Цієї організаторської здібності все знайти камери, орендувати, знайти команду. Я дуже важко делегую якісь обов'язки. У мене так само. Якщо б не команда знайшла мене і продюсер Рома, Голік, і Тамара, то я б не зробила свій канал. Я От теж б про про і мені коли сказали, ось такий проект буде. Вони зі, зі мною радяться в якихось там моментах, там просто інколи хоча б розказують про проекти, які будуть там щось пропонують вести, десь брати участь. Але мені головне, що на Каналі немає нічого такого, за що мені соромно. Там хтось може сказати, що е, там десь е, не дуже інтелектуальний гумор, але Ну, шановні, а відтепер немає на каналі і за кого тут тобі соромно? За що не було соромно, а тепер і Колі нема, і за кого не буде так. соромно. Я про це бачиш, я сказала, що я люблю його за легкість. Люблю його за легкість, таку певну буття, тому що це настільки інша людина. У мене в житті таких немає. Я спостерігала, але треба думати, про що говориш і що ти рекламуєш. Ні, а, це реально Це історія. Це реально чувак. От з 2005 року він десь. От ну. От в мене в оточенні були такі чуваки, е в мене в оточенні їх немає. Я таких людей, як Коля, дуже такі, давно я не в бачив. Я от це, я бачив. От це як кальянних, наприклад. нещодавно йшов і дивлюсь, кальянне. Я думаю, коли в останній був в кальян? Ну, це щось звідти, або там нічний клуб. І це от кальян, нічний клуб і Коля це, в принципі, нормальний такий склад вечора. І мені було, я його не одразу сприймав. Він такий пацан-пацан. Це -пацан. знаєш, як такий е, чувак, якого ти е, завжди боявся, коли їхав десь в автобусі. Тому що ти не розумів, що. може... Що в нього в голові? Може, вдар... може, ну, може вдарити, може mm -hmm. там е, не, не знаю, він п'яний. Ну, коротше, ти завжди боявся таких чуваків, не знав, ну як з ним заговорити, чи взагалі не треба хай не підійде. Тому коля це такий плохіш е, е, був. Так, так. так. І, і я до останнього думав, що це в нього просто. Ну такий образ. Він достатньо добрий чувак. Ну, я знаю, що він добрий. Він там дружить з військовими, якось там допомагає. Але е, в усього є межа. Виявилось, що він е, не дурачок. Він ну, ну, тотальний якщо прорекламував, те, що зробив. Просто не хочу знову там про це згадувати. Ну, це ні, ні, ні. Ми просто можемо. Але ці, але, але е, люди роблять помилки. На жаль, е, я не знаю, які там були мотиви. Не хочу їх дізнаватися, але більше його на стадіон Фемірі не буде. Яка мета створення Stadium Family – Це монетизація і заробляння на Ютубі чи це піднесення відповідно стендапів, жартів українських на певний рівень і монополізація цього простору? Ну тобто, яка мета вона є? Така надмета? Не думаю, що є надмета. Ну, Звісно, в будь-якого каналу є мета відбити гроші. Ну поки що, звісно, вони вкладаються величезні. Якщо ви дивитесь на Звичайно, масштаби картинка, так, на картинка, то відео і Чесно, я гроші не рахую. Я коли мені кажуть, там ой, стільки коштує, коштує. В мене таке відчуття, як футбольний фанат. В мене, наприклад, коли якийсь футбольний клуб, мій налюблений Манчестер Юнайтед, наприклад, купляє когось. Там, за 80 мільйонів там, євро, я думаю, це скільки грошей, ну, типу, Навіть за футбольними мірками, він, ну, він того не варто, це футболіст. Потім думаю, ну, що мені? Ну, а що мені? Ну, якщо вони купляють, значить є якийсь план голові. Так само я сподіваюся, що у Стедніу Фемелі теж є план. Я дуже радий, що є можливість робити такі шоу. Ну, а значить, можливо, саме просто таким... люди цим живуть, тому звичайно. Тобі класно, що ти в таких умовах можеш творити і програм немало. І напевно, це ж не порівняти, наприклад, з новим каналом, де ти вестимеш програмополе. Ха, тепер бачиш, я не знала, що ти вболівальники. Манчестер Юнайтед любиш. Тепер ясно, де що ти відчуваєш себе ким в цій програмі, не просто ведучим. Маким. Типу, ти теж якийсь гравець дорогезний Який? на цьому полі. Поле на... на новому каналі. Е, Поле на новому каналі. Я себе відчував е, причетним просто до чогось величезного, міжнародного, тому що ми знімали в Нідерландах. Нідерландах, так. Угу. І ми там за три дні зняли все. Угу. І я познайомився з людиною, яка придумала голос, яка придумала танці зібрати. І для тебе це такий пітер, да, до певної міри? Звісно, я побачив, як працює телебачення там. Коли до мене підходить людина, режисер місцевий, каже, Фіма, а ви тут знімаєте все за три дні так швидко. Каже, це ти так вирішив? Я кажу, що, я? Вони кажуть: так, в нас хост, ну ведучий, в -в -в він впливає на ці питання. У <світнє> нас хост не впливає, на це. Хост питання. просто приїжджає 9 на майданчик і фігачить, скільки сказали, скільки він і фігачить. І я побачив, яке відношення до людей. І ну, це якщо не про поле, це в принципі про європейський підхід до телебачення. Там е команду дуже поважають всі, ми е там щось не встигали. Наприклад, ми розуміли, що можемо не встигнути. І ми заздалегідь спитали у там ну всі витрати на себе взяла нідерландська сторона. Коли ну я знаю, що в коментарях будуть нас розривати, що ой, скільки грошей, скільки грошей. я вас можу запевнити, що майже. Там ну вели там 90% витрат на себе взяв е, взяли Нідерландці. Вони дали майданчик, вони дали павільйон е, людей, техніку. Вони все дали. Ми просто приїхали без шудесінько зняли і поїхали там. Далі, далі німці приїжджали щодня новий епізод. Там вони 12 епізодів, 12 днів. Ми просто такі, як здрасте. Так все три дні. В нас є. Так ну все, ми завтра, за засобів. Працювали що... ви на локації. Да? Це ну, правда. Це не я не прибідняюсь. Це дійсно були е, такі умови, що нас запросили це, як якийсь факт телевіз. Я. Зійної благодійності, не знаю, з їхнього боку був я дуже вдячний телекопанії Талпа за таку можливість. Правда. Е, і ми спитали, кажемо, а можемо трошки зменшити перерву? Вони кажуть, ні, у нас команда в них обід, півтори години. Я кажу: Вау. Ну, Зрозумію, що шкода, що ми там можемо щось не встигнути, але з іншого боку, така повага до команди. Коли я приходжу на деякі зйомки бачу, як люди приносять там з собою судочки їсти. Думаю, це неправильно, Фімо. А от питання раніше, коли у нас знімалися російські актори, а українські виборювали розмовами на горизонтальному рівні до себе повагу і Казали: ну не може ставлення до російських бути ось таке, зарплати такі. А от до нас такі. А зараз ми ж Україна. Ми ж, окрім того, що боремося з ворогом, ми боремося ще з ставленням одне одного до себе і за свої спільні цінності. От про що цей урок до тебе? Як ти далі будеш виборювати своє право приходити не з судочком, а щоб тобі приготували їжу? Знімати не за три дні, а за 12 днів, як знімають німці? Ти будеш якось пробувати це впроваджувати? Ти чи запросили на поле, та хай навіть за день скажуть зняти, наступного разу все одно погоджуйся. Для мене це теж питання. Просто я теж найманий працівник, коли мене запрошують в проекти. Тому як нам виховувати повагу до нас? Від таких же ми. Я тобі так скажу, що є. Е, що в мене змінилося е, за час повномасштабної війни, це те, що я е, почав цінувати себе. я знаю, що в мене ніколи не було зіркової хвороби. Е, в мене е, І зараз її нема. Просто я там, коли мені кажуть, там, раніше якщо казали, ви такий класний ведучий, е, ви там, один з найкращих ведучих, я якось так соромився, а зараз я кажу, дякую, але про себе знаю так. Дійсно, я ну я до цього йшов дуже довго, і я на це заслуговую, коли я приходжу кудись. Я знаю собі ціну. Я я, я там ніколи собі не дозволяю. Там я завжди всім операторам, всім звуковикам, всім стилістам, всім, всім кажу, дякую. В мене є приклад Ігор Ластичкін, який в тебе ж теж був. Так, так це приклад людини. От ми з не він був зі мною спочатку моєї якоїсь телевізійної кар'єри. Можливо, ми там з ним не сильно перетиналися за межами команди Дніпро, але він для мене був завжди прикладом людини, яка без зіркових в нього немає зіркових. Так, да, він абсолютно Хороби. чарівний в тому. Так. І я е, завжди навчався, тому що коли мені казали, ой, де да це е, ну це без варіантів. Зіркова хвороба, якщо ти там стаєш кимось, це зіркова хвороба. Ти завжди я дивлюсь на нього, і і, ну, і ще тоді дивився. і Думаю, ні, це не обов'язково. Можна залишатися людиною і просто цінувати себе. Це трошки інше. Знаєш, коли ти там кажеш, що я коштую стільки, ти так. мені кажуть, та ти що, давай? Кажу ні, я знаю собі ціну. Є люди, які е, там ведуть гірше, але вони коштують от стільки скільки вам треба. Е, з приводу того, як себе там позиціонувати зараз на зйомках, якщо я бачу, що е, мета цього заходу це зменшити витрати, щоб, наприклад, е, зробити якийсь благодійний внесок, е, то добре. Якщо це просто мета, щоб хтось трошки більше заробив з людей, просто собі в кишеню. Ну звісно, я буду боротися і казати, що ну я або я не хочу, або я давайте ось або так, або, або ніяк. Я запитала тебе про твою кількість проектів, а ти сказав: там я ж зайнятий не щодня, та типу нормально, дивись. Ти ж все одно продукуєш певний продукт, певні жарти, певні смисли. Ти до цього готуєшся? Ти продумуєш чи просто сідаєш? Я такий ха, молодець, професійний, я вже собі знаю ціну та пожартуємо. Так? Що там у нас а... за тема? Скажи, чесно. Так. Ну частіше все так і відбувається. Я можу трошки почитати перед початком. Не завжди є така можливість, тому що ми на сцені у Фемілі. Ну там е, хтось може сказати, що знов-таки дуже дорого, дорого, дорого. Але ми знімаємо там по три програми, по три інколи по чотири програми в день. І, і через це кошторис трошки зменшується. Так. Я, я не отримую більше. Правильно, то, правильно. Мене немає ставки. В мене є ставка щомісячна, і в мене є за знімальний день. В мене немає за програму, наприклад, якщо комусь цікаво. От, е, тому не завжди є час підготуватися. Зазвичай я знаю формат. Е, завжди я розпочинаю важко. Там перший, перший випуск мені треба звикнути, тому що для мене це е, щоб це для мене перетворилося на математику, я повинен сам це все зрозуміти, як це все працює, коли мені жартувати, е, коли є місце і поле для жартів. Е, якщо ти розумієш механіку, Якщо ти розумієш, що за чим, ти впевнений знаєш сценарій програми просто як стенплан, далі вже можна розслабитись і трошки думати ще й про жарти. Замість того, щоб думати, який зараз наступний конкурс і інтерактив такий інше. От на поле, наприклад, що згадувати поле. Ну, поле ти готувався. ти аж там… На поле, от я знов таки, це був касник, на який я. Ну, поле для мене, чесно, я, я не такий досвідчений чувак, щоб щось зняти. І знати, от воно вийде, і буде просто супер шоу. Вся країна буде його дивитися. Я ну не впевнений. Я в це вірю. Але ну подивимось, дай Боже. Наприклад, як з «Кохання на виживання, я туди їздив, вів. Я не вірив в цей про. Ну я, я вірив його. Люди дивляться, але я недооцінював те, скільки це людей бачить. Мене там досі впізнають. І от і, і я дуже сподіваюсь, тому що про поле розказує, що це буде класний проект. Він буде дуже популярним, тому що там дійсно дуже крута складова. Там же люди, які виїхали з України, і це 85 жінок, п'ятеро військових, які на реабілітації, п'ятеро студент студентів, і ще п'ять чоловіків. Не пам'ятаю, ну теж вони в них є причини об'єктивні, законні, чому вони не служать Таке. І навіть там е, в кожного була своя мета, щоб забрати е, виграш і витратити на щось. От там мені було максимально важко жартувати. Ти, не, там е, треба було тримати баланс. Там ти модеруєш. Я модерую, але модерую як? До мене приходить е, двоє дівчат. Одна каже, що я виїхала з Маріуполя, там, на жаль, е, в мене вбили там батька, поки ми виїжджали. Е, друга дівчина каже, в мене брав ЗСУ, я хочу вам передати привіт. А я далі, і я повинен. Не просто, не просто сказати: ну що ж, дякую вам, я вас почув. Ми продов... Мені треба зробити перехід, тому що там далі категорія мультфільми. І вони відповідають на питання про е, там, Бакс Бані, вгадують, Мікі Мауса. І це дуже важко. І от там, там треба було кожен жарт прораховувати. Я не міг е, там не так. Багато місця було для жартів, для спілкування, тому що є свої умови, є частина формата. В Нідерландців там немає цієї благодійної складової. Там людина виходить і каже: я витрачу гроші на хату. І я собі куплю круту хату. І я собі куплю круту тачку, і я з'їжджу на Мальдіви. завжди мрів. І в них немає. Е, ну там немає. Такої потреби в спілкуванні з людьми там все зрозуміло. Всі просто витратять гроші на кайф в якомусь вигляді. А тут е, кажуть так, треба. Ми перший випуск, коли ми почали знімати, ми знімали десь більше двох годин, а треба знімати годину п'ятнадцять. Тому що що, тому що я спілкувався з людьми, тому що люди приїхали, вони хотіли поділитися історією. Я емпатична людина, ну це правда. Я мені цікаво а людям. Люб люди люблять виговорюватися. А ти ще емпатично одне одного. Знайшли сто і ти і люди. ж, І люди, ці сто людей. Вони ж я знаю, я вчора бачився з хлопцем, з військовим, який втратив руку і ногу на війні. Він в Нідерландах проходив реабілітацію. В от в Вчора він був в Києві, ми з ним побачились. Ми давно з ним домовлялися. Ми з ним там е прогулялися, сіли поїсти. І він мені розказав, що там виявляється, вони дружать. Вони утворили таку спільноту українців, які в Нідерландах, і, і це дуже важливо. Нам звісно, в коментарях напишуть, як напишуть. Це, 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 це... Я, я до всього в мене вже ну брання від цього всього. Там ні на фронті, а Боже, срік краще б гроші туди. Це вся срака, вона завжди буде. Але дійсно проєкт вийшов дуже крутий і благодійна мета. І вони всі роззнайомились. Ну, класний, класний проєкт. Дійсно. Слухай, ти ще і на Суспільному стендап теж якийсь робиш? Так. А ти кажеш, от-от вам! Та не особливо я ну, для мене це е, процеси ні. природні для тебе, тому ти не сприймаєш це як важку роботу. Все, я зрозуміла про тебе. Найваша робота була в аніматорі, в костюмі аніматора. Ти знаєш, Я на телебаченні працюю Скільки? Шіма? 22 роки, і я теж постійно казала, що це не. Робота, бо я це люблю, і я називалась так. Це не робота. 22 роки. Так я веду політичні шоу, соціальні програми. Розумієш, і я теж чомусь боялася назвати, що це робота. Але ж насправді готуюся я до кожної програми постійно, до політичних, особливо до економічних, особливо, тому що там такий контент. Але я знаю, що в костюмі аніматора найважче. Так Я концерти грала в Луганську. Я не mm -hmm. була аніматором, але ми грали купу дитячих концертів. І це геть інша історія. Ну, мені коли я колись найсмішніша історія, що була, що я в костюмі Гаррі Потера був день народження і 10, 10 а то Навіть було, можна вовці. тебе схоже. схожі. Під Гаррі Поттера? Клас. Ну, вже, мабуть, трошки важче. 11-12 років тому. <світ> так. І я просто е е прийшли е е діти, друзі, іменинника, і він, він зробив там якийсь хоровод. Я кажу: ну, от ми і в Хогвартсі. І, і він, іменинник, мені каже: ми в кафе. — Що я можу не сказати? — я... з так. дітьми, не хочеться працювати. Ну так Віталіна Біблів теж розповідала історії, які її там і вкидали і викидали і знущались над нею. Вона теж працювала довгий час аніматором, Так, ну, це... Тобі... але це класна школа, тому що я впевнений, що з дітьми важче ніж з дорослими, і все одно мокаєшся і далі в дітей, і в шелтері. Ну такий Він... час, тато. Ну по суті ти як. Тато, там. Але я забороняю дітям так мене називати. Неправильно, да. це якась краще. Вони інколи мене може там. Коли... Не ну, знаєш, це як е... я колись е... до молодшого брата да. Я називав його ім'ям собаки своєї. Тому що коли хтось щось шкодить, знаєш. В тебе, ну, як інтонація, як ситуація, в якій ти опиняєшся, інколи Джо. Джо, oh. ой, там Коротше, коли просто є дорослий якийсь в кого треба спитати якусь пораду, це mm -hmm. зазвичай тато або мама. Звичайно. Тому вони інколи так називають, я кажу, ні-ні, стоп. Максимум, це там старший брат, максимум. Жодних тат тато є вдома все. ок. От на мені зараз. Я подумала, що я про них не кажу. Це колаборація модного дому. Ріто я, до речі, не думала говорити. Не думаю, що це приготовано до тебе. Ага, вони зробили з Гаріком Корогоцьким. Гаріка Корогоцького ти знаєш. Знаю. він же теж у нас такий жартівник і книги пише. Так вони, коротше, зробили оці светри, щоб їх купували і направили всі кошти на проект хата, де будуть жити внутрішні переселенці. Вони шукають по Київщині хати, селять туди людей родину, знаходять її роботу в громаді. Прикинь, який складний проєкт, але сама ідея проти ейджизму в такий спосіб, вони виступають, що і літні люди мають право на життя, тобто як дві ідеї поєднані: і хата для переселенців, і проти ейджизму. Ти в своєму житті стикався з такими історіями, коли тобі казали просто, чому я подумала розповісти про це? Угу. От, ти приклад Мера Філатова, ти так його в фарбах розписав, а не хочеться сказати йому: та ви старі, ваш час уже пройшов, щоб ви так поводилися, нахабно з людьми. Але ж це типу і буде прояв. Е, так, я не вважаю, що це справа в Ну, Наприклад, у мене папа, я не знаю, скільки років, ну, Мій батько приблизно такого ж віку. Це... І він адекватний, він не грубить людям на хамить, Ніколи. У мене батько просто і ідеальний. Ну, без це всяких. ж виховання, напевно. Це найкраще. Це найкращий, най найкращий, Частило, ну, найкращий чоловік, най най найсмішніший, най найдобріший людина, яка завжди зрозуміє. І, ти знаєш, Ну, я не хочу навіть порівняти батька з Філатовим, Це, так тупо. це... Все, я зрозуміла, відповідав. Це не від віку. Просто, Та знаєш... не від віку, сто відсотків не від віку. Ну так що, є, є люди, які адекватніше е, там, 18-річні там, якісь волонтери або тим паче військові. Ну, це не залежить від віку, це залежить не знаю, від оточення, від виховання. Але можна бути дебілом в 60, то можна бути. Well, да, можна. Але коли ми зараз говоримо про корупцію, наприклад, ми теж з тобою говорили сьогодні про крадіїв, то часто це виникає таке відчуття, що крадуть виключно оті старої когорти, які люблять пшонку стайл, які непривабливі, не вміють, не розуміються нічого на цьому житті, на повазі до людей, до процесів. А корупція ніколи не може бути модною, красивою, стильною, як ви. Одягаєтеся на Stadium Family. ну ніби це вже певний стереотип. Mm. Мені здається, тому я їй сказала про Вік Філатова. Не, не знаю, мені здається, що корупція це про волю людини. Якщо в неї немає цієї волі до ну сили волі, щоб просто відмовитись mm. від чогось там. Я чесно, я не знаю. Ну, для мене це дико. там, э, Волонтери, які збирають гроші. Ну, є ще такі волонтери чорні, там, не знаю, знаєш, є звичайно. Назвати. є. Ну, їх теж дохрена. да Е, які просто збирають гроші, потім мені там теж писали там, колись там. А дайте ой, ми зараз там на нулі, нам треба то-то-то. Я кажу: мені потрібен там, ну хоча б якийсь який запит, якийсь міст, якийсь військовий. Ні, нічого. А, ну клас. Ну, так, багато таких людей просто. Це не залежить від віку, це залежить просто від людини, від що що в неї в голові і. Єдине, що я можу зробити ну навколо дизморалі вистачає. Це факт. Я завжди казав е, там в себе в інстаграмі. Е, теж до речі, от, за час війни дуже змінилось моє ставлення до цієї соцмережі. Ну просто я там і став інший, Я почав лаятися. я Ніколи собі не дозволяв, не дозволяв лаятись, не дозволяв по факту бути самим собою. Тому що в житті я можу лаятись. Я не такий ідеальний ведучий з інтегненної врізки. Сім'я ні, це не так. Це не так. Я достатньо Склалося враження фіма. Ну, так, За але... цю годину від нашого спілкування. Ні, я такий гарний, вічливий Фімас, думаю я. Ну так, але ну, в мене є, от як я з друзями інколи можу. ну Я не просто там лаюсь лайка ради лайки, але ну, там, коли вб'їдуш. Ну, ясно, ти ж нелубачна якась людина, ясно. Про що я казав? Що, е, я там казав, що є є молодці. Це ті, хто е, або, там, не донатяться, або ті, в кого немає війни ніде. Ну, в голові, в оточенні, немає війни, все живе, жили, живемо, жив, жив, як живе. І є молодці. Молодці, це ті, хто зараз донатить, волонтерить і ну, не зупиняється. Це теж не щось неймовірне, насправді. Це ну правильно. Ну я не розумію, як може бути по-іншому. Не донатити, таке інше. Це молодці. І от ті, хто вони вже залишиться. Це якщо на даний момент, коли вже майже два роки повномасштабної війни йде, і вони досі, вони ніколи не повернуться на світлову сторону, а от молодці можуть стати? Да, можуть. — Тому що вони побачать, що в оточенні вони там подивляться якусь, якусь там профіль людини, яка каже, що там раніше збирала якісь гроші, зараз наче не збирає. Ой, та може, то, мабуть, вже і все, все вирішено. Мій донат, мій репост, нічого не вирішить, Мабуть, або це, або ми будь-яка будь риторика. Е, ну, це дуже і дуже погано. Або ти думаєш, що ми виграємо. оце мені взагалі божні. Ми виграємо. Після перемоги. Після перемог да хто знає. Абсолютно. Ні, ніхто не впевнений. Ну, пацани на фронті дуже сильно іншої думки. І дуже складна ситуація. І вони позитивні на фронті не тому, що вони впевнені в перемозі, а тому, що вони просто насправді вже готові розпрощатися з життям. І тому вони позитивні, а не тому, що вони вже знають, що от, ще там скільки там місяців, і ми всіх проженемо. Ні, вони просто розуміють, що цього життя залишається не так багато. Або не донатити через те, що «та все, мабуть, вже. Ну, бо ми точно програємо. Ой, та стільки зрад, це все там вже. Да або крадуть вони, що я маю донатити, якщо все вкрадено, головне це не піддаватися на все це. Я розумію, як це важко. Мені теж інколи я просто дивлюсь ці скандали. Ці зради я ніколи їх не коментую, я ніколи не хочу їх навпаки рекламувати людям. Ну я я, я там дивлюсь, що, наприклад, хтось десь про втикав і цю людину там притягли до відповідальності в суд там за законом. Для мене це вже ок. Я можу там інколи подивитися, чим саме закінчилося. Не завжди усе, коли випускаю всіх під заставу. Мене це так бісить. Я хочу так. побачити е, якусь погану людину, яка крала гроші, я хочу побачити е, у в'язниці, Я просто хочу побачити, щоб відкрилися грати, і там е, праворуч сидів якийсь там е, е, приступник, там, там десь в е, там вор, е, там хтось, і от він сидить як звичайний в'язень. От я це хочу побачити. Так. Я не хочу. Я, я втомився дивитися відео з суда. Які закінчуються тим, що людина виходить під заставу, потім якийсь під домашній арест, потім хер знаде вона? Я хочу, як мені подобається. От як мені е, знаєш, коли кінцева мета, коли ти бачиш, як вбили Звичайно. як вбили Руського, не коли там, ну це теж трошки, коли там бачиш, як летить снаряд, це теж класно, але коли тобі скидують. Конкретно тіло Руського і голова Руського окремо, це вже точно він помер. От так само я хочу, щоб е, ці всі е, депутати, е, е, там, там, якісь за міністри і всі інші, е, десь при владі, е, якщо ти провтикав за законом, ти повинен сісти у в'язницю. Отак, сі, от прям сісти і бути там 5 років, там 10 років, але прям бути там, без жодних приколів, без жодних застав, без жодних браслетів, без жодних, е, ну, все, ти такий самий, як той самий там, педофіл, грабіжник і, і хтось ще. Все, сиди. От так було б класно. От так і закінчимо розмову. Це знаєш, якщо взяти тільки свої останні слова і потім людям запропонувати, як ви думаєте, хто за професією цей хлопчина, який говорить так, хтось тобто скаже, бо молодий політик, або громадський активіст? І точно не скажу, що ти просто телеведучий чи стендапер, Ах. але це так важлива ця позиція. І на жаль. На жаль, не у всіх лідерів громадської думки, вона все одно настільки чітка і не має фокусу уваги на певні проблемі. По суті, ти займаючись своїм шелтером, ми ж говоримо про те, що ти створюєш певну нову модель навчання, що важливо. Оце покоління буде можливо на жаль, і залежить від те, яке коло дорослих, дивитися чи не дивитися. Це сране слово пацана. Оце покоління далі. Теж воюватиме за Україну. Ми, звичайно, робимо все, щоб не воювали. Так. Ось така безкінечна історія, але круто, що ти сказав оці слова. Я, я дуже вдячна, що ти мене запросив. Я просто хочу попросити всіх, це не так складно. Просто подивитися, хто тебе оточує, хто навіть не так фізично, як в соцмережах, тому що це велика частина нашого життя. І оці лідери думок, про яких ти кажеш. Ну, подумайте, що там за ну, що це за думка лідера, якою вони є. Так. Тому що я там почистив, є близькі знайомі українці, з якими я не спілкуюся. Вони там не зрадники, просто вони виявилися не дуже такими класними людьми в скрутну хвилинку. Там коротше, просто відповідайте за себе. Так, да, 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 тільки так. Тому і не будеш дивитися і міряти постійно. Після перемоги, як мені сказав один військовий, кожен просто скаже, що ти робив для перемоги, чи не робив. Ти не зможеш сказати, а вони крали, тому я нічого не робив. Це фігня, це не і не аргумент. Фіма, я дякую. Ми мені так приємно цікаво, що ми познайомилися. Дякую, Бачиш, не знала я, який ти. Клас. Дякую, дякую за цю розмову.